підходимо до випадкових людей на вулиці і пропонуємо продовжити фрази з українського маскульту. Наша мета – поглянути на обізнаність вінничан в народних прислів'ях, приказках та піснях. Це рубрика «Це знають лише українці». Поїхали! Спи собі сама, коли? Одна? Теж не знаю. Скрябін, я пам'ятаю. Коли вдома мене нема? Для тебе мене нема. Мене нема. Спи собі сама, коли? Мене нема. Рядом, поруч. Для тебе мене нема. Мене нема. Спи собі сама, коли? Без тебе я. Біля тебе мене нема. Біля тебе мене нема. Не ходіть по інших. Дівчата? Каналах. Не знаю. Каналах. Не знаю. Каналах. Каналах. Дівках. Це точно. Каналах. Дівчата, хлопці. Не ходіть по інших. Каналах. Каналах. Згоріла хата, гори. І сарай. Горі сарай. Сарай. І хлів. Сарай. Згоріла хата, гори, сарай. А я ще знаю про раю, але я не буду матюкатися, не треба. Сарай. Гори, ти. Я не знаю. Згоріла хата, гори, сіни.